Вітаю, з вами телеканал «Відкрите». Як завжди, о цій порі новини. Для вас працюють Марія Требушенко та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про події четверга – далі у випуску. І знову Дніпропетровщина пасе передніх. За минулу добу в області зареєстрували рекордну летальність через ковід. Хвороба забрала життя 108 людей, і це більш ніж учора на 40. Крім того, наш регіон – лідер за кількістю нових заражених за добу. Загалом майже 2 тисячі. За останню добу на Дніпропетровщині зафіксували 1892 нові випадки COVID-19. Найбільше інфікованих понад половину у Дніпрі. Коронавірус не збавляє також темпів у Павлограді, Кривоморозі та Кам'янському. Водночас одужали ще 2 тисячі мешканців регіону, повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Два індикаторні показника залишаються вище рівня, які для переходу в червону зону. Ми досі маємо дуже високий рівень захворюваності – 811 на 100 тисяч. Це гостра захворюваність на коронавірусну хворобу при порозі 75. Тобто будемо казати з таким рівнем захворюваності, які б далі не складались умови перебування пацієнтів в стаціонарах і завантаженість ліжок, ми будемо казати, що ми ще перебуваємо у зоні не ризику, а потенційно у червоній зоні. В Україні за попередню добу лабораторно підтвердили понад 20 тисяч нових випадків інфікування ковід. Ушпиталили майже 4 тисячі пацієнтів. Ми вийшли на плато захворюваності короною, говорять у МОЗ, але система працює наповну. У госпітальних базах багато людей з тяжкою формою корони, лікарі виснажені. Тож, на останньому засіданні уряду ухвалили зміни до програми медичних гарантій і збільшили фінансування ковідного пакету на 56 тисяч гривень. Це вже друге збільшення тарифу. У жовтні тариф ми збільшували ще також на 23 тисячі. Така необхідність виникає, зокрема, і через збільшення у 5 разів споживання кисню хворими на ковід, а також збільшення кількості хворих у відділеннях інтенсивної терапії. Згоріло у власній домівці. Вночі о пів на першу до служби порятунку зателефонували люди і повідомили – горять приватний будинок по вулиці Садовій у селищі Щульгівка. Коли рятувальникам дісталися садиби, вона повністю палала. Вогонь вщерть знищив меблі, техніку та домашні речі. Під час гасіння пожежі рятувальники знайшли тіло 47-річної господині. Петицію з вимогою відкрити аеропорт Дніпра для міжнародних авіакомпаній зареєструвала дніпровська адвокатка. За словами Олени Доненко, на сьогодні литовище фактично не відповідає статусу міжнародного, адже з нього не злітає жодна іноземна авіакомпанія. Ба більше, навіть на внутрішніх рейсах зберігся лише один напрямок – до Києва. А із підписанням угоди про відкрите небо дніпряни ще більше відчувають себе у програшній ситуації, порівняно з мешканцями інших великих міст України. Менше ніж за тиждень петицію підписала майже 1000 людей. Якщо електронний документ підтримує щонайменше 3 тисячі дніпрян, він потрапить на розгляд Дніпровської міськради. Це той мінімум, який кожен може зробити для розблокування нашого аеродрому. Цією петицією ми підтверджуємо, що порушені наші права як громадян, жителів міста. І хто, як не міська рада, відповідно до функцій, покладених на неї законодавством, має відновлювати порушені права громади, порушені права кожного громадянина, тому ми і пішли з позовом саме від міської ради для вирішення цієї проблеми. У Павлограді на фініші ремонт вулиці Дніпровська, а проїжджа частина вже із новим асфальтом. Зараз дорожники оновлюють тротуари і наносять розмітку. Вулиця Дніпровська – головна артерія міста. Вона перетинається з півсотнею інших автошляхів. Триває також роботи на мосту через річку Вовча. Зараз там наносять гідроізоляцію. Довжина центральної вулиці – 12,5 кілометрів. Підрядники кажуть, згодом осучаснять зупинки та облаштують нове освітлення. Практично по всій дорозі вкладені нові асфальтобетонне покриття, на даний час роблять розмітку та облаштовують узбіччя. І от ми можемо бачити, що роблять гідроізоляцію, на наступному тижні будуть вкладати асфальт на мосту через річку Вовч. Для нас це дуже важливо,
Ця дорога ремонтувалася останній раз 16 років назад. Термін експлуатації не більше 10 років, повинно проводитись капітальний ремонт. Тому ця дорога, вона на балансі міста в комунальній власності, хоча 70% практично транспорту, який проходить по цій вулиці, це транзитний транспорт. Світло буде. У Дніпрі по провулку Житомирській оновили вуличне освітлення. Місцеві скаржилися до міськради, що роками потопало у пітьмі. Тепер тут сяйтимуть понад 20 сучасних світильників. Їх встановлять до кінця листопада. Загалом з початку 2021 року у віддалених районах Дніпра понад півсотні адрес з новим освітленням, кажуть у міськраді. Тут встановлюється монтаж кронштейнів, світильників і 770 метрів самонесучого ізолірованого проводу. 22 світильника з сучасними натрієвими лампами, які вважаються економними і підходять по категорії вулиць даного участку. Після осучаснення в парку Володі Добініна висадять фруктовий сад. Зараз там триває капітальний ремонт. Підрядники вже завершили роботи з водовідведення та облаштування зливової каналізації. На фініші – бетонування основних алей. Наступний крок – зведення електромереж і масштабне озеленення зони відпочинку. У центральній частині парку висадять декоративні груші та яблука, які не вище 3 метрів. Сад розіб'ють поблизу фестивального майданчика зі сценою, взимку там встановлюють ялинку. Уздовж паркану відпочивальників радуватимуть ожина, горобина, магнолія та сакури. Це буде дуже цікава, інтересна локація, де зможуть люди прийти, відпочити, покататися на роликах, займатися спортом. Та і це буде не просто парк або сквер, це буде сад. Оновлюють у Дніпрі парк Посержевського. Комунальники вже замінили освітлення, висадили 70 дерев та сотню різноманітних кущів, облаштували систему поливу. Фінальна частина – благоустрій території під дитячий майданчик та встановлення парканів. Завершити усі роботи планують у 2022-му. Зараз відбуваються роботи вже з поверхневого благоустрою, тобто всі дерева, які потрібно було висадити згідно плану озеленення, висаджені, мережі прокладено, алеї зроблено, освітлення встановлено, воно працює. Зараз фінальна стадія – це закінчення роботи по поливальному водопровіду і облаштування партерних газонів. Врятували цуценят. Ввечері 17 листопада до служби порятунку надійшов дзвінок. По вулиці Виробничій Самарського району Дніпра двоє пухнастиків впали до глибокої ями. На допомогу приїхали рятувальники. За допомогою спеціального пристрою для вилову тварин дістали з малих із 2-метрової вузької пастки та віддали їх небайдужим людям. І ще інформація наостанок. У Дніпрі 23-й автобус змінить свій графік роботи. Перевізник обґрунтував зміну графіка зимовим часом і карантинними обмеженнями. Автобус курсує від нового центру до житлового масиву Ломівський. З 19 листопада останні автобуси серед місця відправлятимуться за півгодини до 23-ї. А з вулиці Шолохова у бік центру о 22-й, повідомляють у департаменті транспорту міськради. Більше читайте на нашому сайті opentv.media, сюжети переглядайте на YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим, бажаю вам вдалого дня!